Що ти мелиш? Говоримо правильно. Влад, здоров. Привіт. Є класна пропозиція. У нас в університеті об'явили про нові спортивні змагання. Не хочеш взяти участь? Об'явили – це русизм. Українською, правильно говорити, оголосили. А що там оголосили? На сайті факультету з'явилося оголошення, що будуть робити турнір з настільного тенісу. У цій ситуації коректніше сказати «проводити змагання». Класно! А які умови? Стандартний формат змагань – один на один. Такого словосполучення, як «один на один» немає. Правильно буде «сам на сам». А коли будуть розпочинатися змагання? Якого числа? О якій годині? Казати «о якій годині» – це неправильно. Правильно буде «о котрій годині». Точної дати поки немає, але я думаю, вже десь після Пасхи. Михайле, та якої Пасхи? Такого свята не існує. Є Пасха. Супер, Міша, то є ще час, щоб підготуватися. І я так кажу, а поки пішли зареєструємось. Угу. Що ти мелиш? Говоримо правильно.